Вооруженные силы Украины в полной боеготовности и способны отразить вторжение со стороны Российской Федерации, заявил исполняющий обязанности министра обороны Михаил Коваль. Вчора були деякі маневри поблизу державного кордону, ми на них відповідно провели реагування, але порушень державного кордону України не було. Ну, підходи колон до державного кордону на відстань до 1 кілометра, значить, польоти авіації. Взагалі я повинен заспокоїти наш народ, ми повністю готові відповісти на будь-який виклик, який може виникнути.